Всім салют! Давно не бачились, давно не записував відоси, і сьогодні я вам хочу розповісти про деякий продукт, який я почав виготовляти самостійно. Це ось такі поясні сумки, дуже об'ємні, дуже зручні, гарні матеріали, зроблено із водонепроникної тканини Oxford 601. Є внутрішня підкладка із ріпстопу, теж водозахисна, є рефлекторна стрічка знизу, дуже добре відбиває світло, для велосипедистів дуже зручна штука. Знизу шнуровочка для кріплення усяких речей, там кофти, ще чогось. По бокам у цієї сумки є ось такі затяжки для утягування об'єму сумки, якщо вона трошки пуста, її можна стягнути. Спереді є карманчик. Тут зручно класти якийсь телефон чи ще щось таке, що треба швидко дістати. Гроші, телефон, документи. Ззаду сумка має ось таку сітку дихаючу, м'яку. Ці штуки теж з сіткою. Фурнітурка непогана. Змійки UKK. Теж ви всі знаєте про цю фурнітуру. Цю бананку можна носити як на поясі, так і через плече. І за рахунок цієї додаткової стропи можна зафіксувати сумку на спині. Вона не буде нікуди діватись, буде сидіти на одному місці. І для велосипедистів це дуже зручна штука. Він, звичайно, знімається, його можна зняти, якщо він не потрібен. Ось, але штука доволі функціональна, прикольна. Всі кінці стропи дуже зручно і акуратно сховані. Сумочка дуже прикольна, цікава. Дуже багато в неї можна запхати. Тут, як ви бачите, велика кофта запхана, але туди можна ще напхати. Всередині виглядає ось так. Жовта підкладка ріпстоп, карманчик на змійці. З іншої сторони два кармани з сіткою. Теж таке для дрібниць. Ну і великий середній відділ, в який можна напхати просто безліч усяких ніштяків з собою. І вона, звичайно, не 100% водонепроникна, але від дощу вона точно захищена. І зараз хочу вам показати ще свою другу сумку. Виглядає вона ось так, з двох якби половинок, одна жовта частина, друга чорна. Тут трошки змінен функціонал, тут немає бокових цих строп. Тут з торця в мене є шнуровочка для закріплення якихось речей, там чогось, що вам треба. Тут вже не тракторні молнії стоять, а водозахищені. Матеріали ті самі, водозахищені. Відпрацьовувати сумочка повинна дуже-дуже гарно. Фурнітурка UKK. Також тут є додатковий ремінь для фіксації на спині, щоб вона не перекручувалась, коли ви їдете на велосипеді, наприклад. Відкривається аж ось так. Трошки відкривання в неї таке унікальне. Об'єм той самий, але, як ви бачите, об'єм тут достатньо великий. Є також карман-сіточка. З цієї сторони карман на змійці з нижньою частиною сітки. В подальшому, звичайно, я буду розширювати асортимент і кольорів, і будуть якісь комбінації кольорів. Ось такі дві цікаві поясні сумки я пошив. Можу шити більше, можу шити цікавіше щось. Замовляйте, будемо домовлятись, будемо щось вигадувати разом і робити круті речі. Круті речі для людей, якісь унікальні і дуже-дуже цікаві. Всім до побачення! Україна переможе. Пока.